Вітайте, вітайте, кохані мої, любі субскрибенті. Та, кохані мої, знову я показую свою красуню, пенькнусь, своїм пенькном, кохані мої хоїнечки. Тут і дзвоник мами такі, то мені цуречка, кохані мої, такі аньолки. Цуречка, кохані мої, поприсилала. Наче вона привезла, кохані мої. Та нова в тим року купьона, і та нова в тим року купьона. Вона в тамтім року і ті, кохані мої, в тим року купьоні. А ті-то в м'ялом. І солом'яні такі пінькні, мам барза їх любі. Ружні такі, кокарками, кокарцьки. Тут і мами презентчик, мами теж Миколая, Діда Мороза, самоходик з пірнічками. Яка пенькна хоїнечка. Отак ми нарядили свою хоїнечку. Дощик, гірлянди. Певно, снігу нападало на мою хоїнечку. То я ще за радянських часів ми так робили сніг і звати. От хоїнечку теж мами снігу дуже нападало. Кохані мої, святуйте здоров'я, щасливого вам нового року і веселих свят. Жичи вам Марія Ущій на всіх своїх чех каналах, кохані мої. Для того, що я бенди, кохані мої, показувала на всіх каналах том пенькну своїм хоїнечку, яку ми з Віктором, з моїм синким, убрали. І хочемо показати вам, аби сте помилували свої очі теж разом з нами. Отак вона світилками міга пшелевасі, то червоним, то небеським, ружні кольорки. І, кохані мої, купила ще єдні світилка, ну і нім де вложила. Тільки мам єдну гірлянду з світилками заложено. Було б дуже вінці тих святелек, там і фіолетовий кольорик був, ну трудно. Значить, як не знайде ще, як будеш пронтала, то бенді допіру. За рок, як дожиємо і дочекаємо, то вложе на хоїнечку. Вложе. Кохані мої, давайте мій субскрипції, не жалуйте, то вас ніц не коштує, кохані мої, а спевніть наше маження. Наше маження вспільне, кохані мої, бо хто мені огльонда і хто хоче огльондати, то напевне хоче мати таке життя, аби мої всі чи канали добре всі розвіяли. Кохані мої, лайкуйте, пишіть коментарі, дзінькуйте за уваги. З вами була Марія Ущій, кохані мої, на своїх каналах, всіх, на чех каналах, кохані мої. Не бенде мовила на які, бо бенде висилала на чи канали. До відзення, до побачення, па-па, па, салузки для всіх і для кождего.